Доброго дня. Ви дивитесь новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. За добу на Хмельниччині зафіксовано 5 нових випадків захворювання на COVID-19. Про це Суспільному розповіла начальниця управління інформаційної діяльності та комунікації із громадськістю облдержадміністрації Інна Михайлова із посиланням на інформацію обласного штабу з ліквідації надзвичайної ситуації. За її словами, нові лабораторно підтверджені випадки виявили у 2 жителів Кам'янець-Подільського, 1 хворий у Дунаєвецькому районі та 2 у Старокостянтинові. Із них одна дитина віком 12 років. Станом на 10:30 в області офіційно зареєстровано 278 випадків COVID-19. З них 72 особи одужало та 9 померло. Нагадаємо, вчора станом на цю годину на Хмельниччині було лабораторно підтверджено 267 випадків COVID-19. Волочиська центральна бібліотека потрапила у трійку переможців всеукраїнського конкурсу «Бібліотека плюс громада разом до успіху». Про це Суспільному розповіла директорка бібліотеки Людмила Молчанова. За її словами, 67 громадських організацій та бібліотек із всієї України брали участь у конкурсі. Який саме проєкт подавали до конкурсу та чому, на думку бібліотекаря, вони стали кращими – далі. Умовами конкурсу було розповісти власну історію успіху, яка пов'язана із співпрацею бібліотеки з мешканцями громади, громадськими активістами та органами місцевого самоврядування, розповідає Людмила Молчанова. Кожен район, який об'єднався в громади, він показує свій результат, свою історію успіху. І як наша бібліотека вже задіяна в цьому проєкті, багато робіт було проведено. На даний час історія успіху, яка в нас визріла в минулому році, ми її вирішили показати в цьому конкурсі. Готувались до конкурсу близько тижня. З такого переліку учасників трошечки дещо, можливо, і вагалася, бо знаю, що є і сильніші громадські організації, які вже давно працюють, мають і волонтерську роботу, і громадську роботу. Трошечки вагалась, але, напевно, оце хотіння мене перебороло всі страхи. На базі бібліотеки створена громадська організація «Волочиська молодіжна рада». Голова громадської організації Денис Оліх розповідає, з чого вони розпочинали свою діяльність і як вона вплинула на перемогу. Стартнули ми з такого проєкту, який має назву «Добро починається з тебе». Перед навчальним роком для діток протягом місяця ми збирали шкільне приладдя і канцелярію. І до 1 вересня для діток з важкими життєвими обставинами цю канцелярію ми вручили. Ще один із їх проєктів під назвою «Трафарет» і допоміг отримати бібліотеці перемогу у конкурсі, розповідає Людмила Молчанова. Каже, суть проєкту – нанесення написів та малюнків перед пішохідними переходами. У нас був дуже багатий матеріал, світлини були, і відео було знято. Напевно, за рахунок того, що просто заявці, які я подала, написала більшість про те, чого досягла наша громадська організація і всі заходи, які робилися громадською організацією молодіжною радою, вони йшли всі на розвиток громади. Волонтерська діяльність для допомоги як дітям, так і людям похилого віку. Людмила Молчанова каже, що перемога у цьому конкурсі допоможе залучити більше активної молоді до розвитку волочиської громади. В майбутньому це буде ще одним таким сильним поштовхом для молоді нашої місцевої, не тільки яка є в нашій молодіжній раді. Головний трофей від команди проєкту – це буде професійна зйомка відеоролика на основі нашої історії успіху. Катерина Шевчук, новини на Суспільному, Хмельниччина. Обласний музично-драматичний театр імені Михайла Старицького провів першу репетицію від початку відновлення роботи. Зараз у театрі працюють над новою постановкою. Про це Суспільному розповів головний режисер театру Дмитро Гусаков. Як репетирують актори, дотримуючись санітарних норм, і що планують показати глядачам, бачила Тетяна Ворожцова. Це репетиція в малій залі. Актори працюють над новою постановкою. Вистава матиме назву «Місто, в якому можливо все». За п'єсою Олега Єлшина «Будні Акона Пакауерро». За сценарієм події розгортаються в маленькому іспанському місті. Влада на прилеглій території вирішила збудувати в'язницю, розповідає режисер Дмитро Гусаков. Кількість ув'язнених дорівнює кількості населення нашого міста. І все це в безпосередній близькості до Акона Пакауеро. За задумом автора, каже режисер, містяни проти побудови тюрми. Стати на захист свого міста їх закликає мер. Повинні бути присутні телебачення,
Радіо. Так-так. Преса. Скликання громадян Майдан. Бити на сполох. Головний режисер облмуздрам театру імені Михайла Старицького Дмитро Гусаков вважає, п'єса актуальна в наш час. Дуже незвична та цікава річ, яка, в принципі, в якій можна віднайти якісь, алюзії на нашу політичну ситуацію минулу і сьогодення. Там багато перипетий, там вона, спочатку вони хочуть, щоб тюрма не була збудована, потім вони в наступній частині хочуть, щоб вона була збудована, бо це робочі місця, а потім, коли вона таки збудована, немає кому в кого саджати. Це йде конкретне відмивання грошей, мені здається. Розумієте, для того, щоб списати, наприклад, гроші, вони придумують такі різні речі. Цей сарказм, який буде звучати з уст мера і так само замісників, він підказує те, що це так воно і є. Що так воно і є, ці люди, які зараз при владі. А що ми бачимо? От взяти нашу верхушку, то все теж. Все це відбувається зараз. Головний режисер театру Дмитро Гусаков додає, з пом'якшенням карантину в театрі сподівається, що слідом за відновленням репетицій до театру піде глядач. Є постанова кабінету міністрів, що до 50 чоловік можна збиратися, театри та інші концертні установи можуть працювати. І зараз ми працюємо над самою постановкою. Коли будуть подальшому зменшені якісь карантинні заходи, то ми вже будемо розглядати в подальшому, коли ми можемо її показати. Тетяна Ворожцова, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельницький. Це остання інформація цього випуску. Більше новин дивіться на нашому офіційному сайті та на сторінці у Фейсбук. Побачимось.